Турнір з боксу в українську – традиційний захід для усіх, хто живе цим видом спорту. Він зібрав багато учасників з різних куточків Донецької області і проходив на знак пошани до великих досягнень кількох відомих тренерів. Боксировали ребята из Доброполя, из Белозерска, приехали из Бахмута даже, были с Угледара, были с Новогродовки, ну и, понятно, с Покровска. Все эти товарищеские и матчевые соревнования рассчитаны на то, чтобы тренер увидел, какая проблема у каждого своего ученика, чтобы потом это все плодотворно устранять на тренировках. Боксери молодшої спортивної ланки з секції Палацу культури шахтоуправління «Покровське» готувались до турніру особливо. Тому і не дивно, що 17 учасників з нашого міста посіли 14 перших місць. І в кожного спортсмена залишились свої враження від дружньої зустрічі. Соревнования прошли очень хорошо. Все наши члены команды победили, я в том числе. Соперник оказался нелегким. Противник был слабый, отбоксировал я очень хорошо. Народа было там нормально. Такие соревнования мне дают уверенность в боксе и развитие. Вот такие соревнования я хочу стать еще лучше и тренироваться так дома, повторять удары и попадать уже на чемпионаты области. Мы боксировали по 3 раунда. Я боксировал с новым спортсменом. И я результатом доволен, но это было не так уж просто. За словами тренера покровських боксерів Бориса Карімова, захід перш за все був направлений на підвищення майстерності юних спортсменів. Это наше будущее, это наши ребята, которые будут прославлять в дальнейшем наш украинский бокс. Вот. Так что я очень рад, что есть такие люди, которые стараются проводить такие мероприятия. А вже за кілька днів з 3 по 5 лютого покровські боксери зустрічатимуть супротивників на змаганнях обласного рівня. Обіцяють, бої будуть видовищними.